Вантажівки руйнують відремонтовані дороги у Чернігові. Спекотне літо цьому сприяє. Міський голова просить патрульну поліцію взяти проблему під свій контроль. Недопуск грузового транспорту міста Чернігів. Всі можливі, чим ми можемо допомогти. Ми готові виготовити пости. На сесії винести питання, звернення до міністра внутрішніх справ з проханням переглянути штатний розклад. Випишемо відповідно, з можливості організації стаціонарних постів на в'їздах в усі міста, тому що це є велика проблема. Насправді, там декілька оцих 100 фур, які проїдуть, 100 фур проїхали перевантажених, реально вони нанесли шкоду там, на 50 мільйонів гривень. Відповідне звернення буде у порядку денному червневої сесії міської ради. Нічні перегони та мотороллери також вносять свою лепту у руйнацію дорожнього полотна та плитки. Це наочно видно на головній площі міста, наголошує Владислава Трошенко. Плитка, вона ж нічим не закріплена. Я прошу, вона стоїть одна до одної. На сьогоднішній день двигуни потужні, там все тут. Розуму великого нема, пустить машину в дріфт. Будь ласка, не робіть цього в центральній частині міста. Потім ці всі сліди, вони просто роблять ваше місто непривабливим. Перегони ці, які там відбуваються біля цельного заводу, скопичуються ці машини і так далі. Скільки смертей вже по Україні, і ця статистика, вона сумна, і я прошу, хлопці, давайте обережніше. Міський голова знову ж таки звертається до поліції, аби вони також звернули на це увагу. У свою чергу готовий особисто зустрітися з екстремалами, аби знайти компромісне рішення і запропонувати їм інший майданчик для куражу. Щоб ми були друзями, один одного чули, ми і збережемо їхнє життя, скажімо, не буде того. Ми їдемо всі круги чорні там на центральній площі. Це не плюс нікому. Питань до керівництва міського відділу Національної поліції Чернігова у мера накопичилося чимало. На оперативній нараді Владислава Трошенко доручив профільному заступнику письмово звернутися до керівництва Нацполіції області, аби отримати звіт про роботу Чернігівського міського управління.